черговий вишкіл ветеранів-патріотів проводимо в розв'язі кількох інструкторів і наших постійних курсантів, нових курсантів, так? Значить, сьогодні, пам'ятаємо, сьогодні перший раз проводимо вишкіл в мультимедійному тиру. Працюємо з короткими і з довгими стволами, тобто будуть моделі під калашник, самих різних модифікацій і кілька різних пістолетів. Вишколи ми проводимо зі своєю та орендованою, скажімо, імітаційною зброєю. В основному це макети масштабу габаритні, тобто повністю аналогічно звичайній вазі, автомат виглядає так само. Теоретично все розбирається, все працює, на ньому можна любі комбінації розборки, зборки показати. Єдине, вони не стріляють, ці автомати не стріляють. Є автомати СХП, тобто спеціально зроблені під стрільбу холостими набоями. Вони імітують повністю постріл. Це коли нам треба пропрацювати, щоб людина переборола психологічний страх самого пострілу і так далі, звуковий той бар'єр і так далі. От. Ну і є, крім того, сьогодні ми маємо з собою страйкбольні приводи. Це електронно-механічні приводи, повністю змодельований. Там є в нас АКСУ, є різні види автоматів Калашникова, і є там різні види там М16, ще там всякі. Ну, різні ми маємо, різні використовуємо. Якщо по довгих і по коротких, ми маємо пістолети, там берети. Вони теж всі повністю електроприводи, тобто це не справжня зброя, це спеціально електроприводи, які стріляють пластиковими кульками 6 мм в діаметрі і там в залежності від необхідності від 20 до 26 грам ваги. Повернули, віддернули, запустили. І звідси вже ви дивитесь вперед і підставляєте свій пістолет. Розуміло? Стоп, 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 Я прийшла сюди вперше, мене запросила моя подруга, і в дитинстві я дуже любила стріляти, і от пройшло років на 10, і я вирішила знову піти, мене запросили, і я надзвичайно тішуся цим досвідом, бо це неймовірно, і я тішуся своїми результатами. Мене навчили ці стійки, мене навчили влучно цілитися і тому подібне. Сьогодні навчився тактично стріляти і вчився чуть цільно стріляти. Вперед, вперед, вперед.